В ньому страху не було. Він нічого не боявся. Спортивний парень, був хорошо фізично розвит. Коли ми заходили в аеропорт, це 30 ноября, ми молодих старались не брати. Андрій міг не їхати. Он на новому терміналі був. Пуля снайпера попала в голову. Він ще після цього жив 4 часа. Потім його не стало. Настоящий чоловік. І безстрашний воїн. Андрій – це кров матері. Світлана Чорна-Терещенко – мати героя-кіборга, який загинув торік у Донецькому аеропорту під час ворожого обстрілу позицій українських військових. Жінка дуже тяжко переживала втрату сина. Та в пам'ять про нього, сильного духом, відважного воїна, заприсяглася, що не опустить рук і продовжить його справу. Останні кілька років Світлана провела далеко від родини. Життєві обставини склалися так, що вона змушена була їхати на заробітки до Росії. Додому навідувалася лише у нетривалі відпустки. Спливав 2013-й, масові розстріли на Майдані, анексія Криму, загрози війни. Що насправді відбувається в її рідній країні, Світлана достеменно не знала, як і про те, що її син Андрій увирі всіх цих подій. По новинам в Росії ти нічого не подивишся толку. Перекручене, перекосахня було не дуже. А в інтернеті по українським новинам, якщо тебе ще не починають глушити, то можна щось зловити. Дзвоню до Тані, невістки. Ще дозвонитися не можу. Коли через скайп прорвалась, кажу: Таня, а де діти? Вона каже: в новинах бачила. Я кажу: а, ти теж бачила? Я думала, кажу, мені показали. Ну, він був і на Майдані, він був і на дамбі тут, він був біля Білого дому. Візді, він просто, не міг посидіти його. Для нього справедливість це було вище. Коли Світлана довідалася, що на сході України оголошено початок антитерористичної операції, її материнське серце защеміло. Жінка знала, її Андрій обов'язково піде захищати рідну землю. До того ж, юнак мав армійський досвід, строкову відслужив у славнозвісній Десні. І я прориваюся до нього, я кажу: Андрій, кажу, тобі повістка прийшла? Кажу, бо в мене щось душа на місці. Да, я вже медкомісію прийшов в понеділок до воєнкомату. Кажу, як? Мені він сказав, що повістка. Не я рипатися, я була під Москвою, я виїхати звідти не можу нічим. У нас був договор такий, що якщо добровольцем, то добровольцем я піду, кажу. А якщо вже прийде повістка з воєнкомату, то вже кому прийде, то і піде. Бачили його в воєнкоматі. Кажу: Андрій, що ти тут робиш? Комісію проходжу. А чого? Мені повістка прийшла. Кажу: покажи повістку. Я вдома забув. А ми з ним робили на одній роботі. Кажу: хорошо, принеси завтра. Завтра теж забув. А потім, післязавтра у нас вже відправка. Приходжу на відправку, кажу: ти хоч повістку покажи. Пап, каже, ти обманув. Ми добровольці. Мама Андрія Терещенка нині жалкує, що тоді не підтримала патріотичний порив сина йти воювати і як могла намагалася його відмовити. Та юнак твердо вирішив, має постояти за свою країну. Чоловік дійсно, він за Україну, тому що молодий був, йому там 23 роки було тоді. 90-й батальйон – це в основному 90%, 95% – це добровольці. Вони знали, куди йдуть, на що йдуть. Він гімн України знав, він його. Ми з ним їхали на роботу в 6 годин. Там по... У нас тут Росі-ФМ є музика гімну в 6 годин грає. Він співає гімн. Я мукаю, що, слів не знаєш? Говорю, ні, я не знаю слів. На слідуючий день розпочатку гімну, і ми вже там співали гімн, їдучи на роботу. Коли ми заходили в аеропорт, це 30 ноября, ми молодих старались не брати. Андрій міг не їхати. Чому? Пояснюю, бо він був водій БТР.
От, коли ми почали виїжджати, я його списки не взяв. Він прибіг до мене з такою обідою і, ну, як так, ми ж земляки, от ви поїдете, а я залишусь. Він до командира роти, ну, скажімо, аж до комбата дійшов, ну, він поїхав. Він така людина була, розумієте? Тобто він стремився до всього. Він хотів вивчити все. І все зразу, тобто, вивчити бойові навики. І я по цей день, я буду сожалеть, що я його не оставив з собою. І договорилися, що він хоч там раз в день, але мені, як буде можливість, то буде телефонувати. І він цього додержувався. Навіть коли зайшли вже вони в аеропорт, то перші дні він так тільки дзвонив. Папа, у мене все нормально. Ну, говорю, як там? Та ми стріляємо, по нас стріляють і все. Одного дня позвонив не він. А позвонили з воєнкомату. Я не довнімала його, я не доцілувала його. Я не договорила йому, наскільки я його люблю. Ніяке заробляння грошей не вирішує проблем ні фінансових, ні житлових, нічого. Тож у той час, що ти провів чорті де, ти їх просто не повернеш. Кіно назад не крутиться. Після загибелі сина Світлана змінила свою думку щодо війни з агресором. Мама кіборга Андрія Терещенка повернулася в Україну і теж пішла до війська. Була готова воювати на передовій, та відважну жінку переконали, що її місце там, де вона найпотрібніша. Адже на війні немає другорядних ролей. Нині черкащанка служить у міському військкоматі. Якщо отут є і отут, то людина буде робити. Якщо немає, то должен йти. Зобов'язаний або повинен. Ну, різні приводяться аргументи, воно вроді би одне і те ж саме, але людина не буде робити цього. Спасибо большое нашому воєнкомату. Просто теж настільки їй тяжело було, настільки просто вона так сильно здала. Вона зараз виглядає взагалі молодцом. По сравнению з тим, ви б її бачили, ну, сразу. Зараз це просто приємно на нього дивитися. Вона зараз працює в воєнкоматі, от, виконує десь якусь коротше, роботу ту, та, що корисна, скажімо, солдатам і хлопцям. Кожним чоловіком, хто тут з 90-го батальйону, вона всі, зі всіми, ну, дружить і підтримує відносини. Вона сильно боліє за це. Вона молодець. Дуже переживала, коли вони там були, поки в них ротація не пройшла. В основному в мене всі друзі атошники, в мене, ну, скажімо, цивільних дуже мало. Тому що дуже важко спілкуватися. З хлопцями мені простіше спілкуватися, хто прийшов з НАТО. Хлопців бачу Андрійка, коли балакаємо з його бригади. В кожному, хоч якась частиночка вона є. Він каже, це прийду, буду поступати, заведу сім'ю, дітей. Я знаю, що він завіз собаку, яку він дуже хотів. Привезли її ще місяця не було. Цей маленький пуп'янок, він виходив з неї перше время на руках. Він вже збирався її в школу вести пізніше. Він же, як я її забрала, то все не це саме. Вже ми пішли на заняття, вже якусь частину Мандрійкової мрії. Займаємося, то наскільки можливо вона слухає. Життя триває. Світлана намагається прожити його за двох, за себе і за свого сина, цілюючи те, чого він не встиг зробити. А головне, бореться за мир у єдиній та неподільній Україні, як і її Андрій. Жінка вірить, день, коли війна скінчиться, вже зовсім близько.